Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Термінова інформація про те, що президент Володимир Зеленський прибув до Харкова. Він послухав доповіді з приводу ситуації в регіоні, зокрема щодо Вовчанська. Більше інформації буде протягом випуска. Ну а далі будемо говорити про таке. Дрони Головного управління розвідки Міноборони України атакували потужності російського ВПК у Татарстані. Дрони ГУР уночі досягли Казані та Нижньокам'янська, де розташовуються підприємства, продукція яких використовується Російською Федерацією у воєнних цілях. Зокрема, місцеві ЗМІ повідомляли про евакуацію співробітників Нижньокамської ТЕЦ, а також Нижньокамськ-Вуглецю, Оргсинтезу, Нижньокамськ-Нафтохіму та Нижньокамськ-Шини. Також повідомлялося, що тимчасово була обмежена робота аеропортів Казані та Нижньокамська. Тим часом Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що в ніч на 24 травня сили протиповітряної оборони збили нібито українські БПЛА та ракети «Атакмс» над тимчасово окупованим Кримом. Про це повідомляє Міноборони Росії на своєму телеграм-каналі. Цитата з телеграм-каналу. Росіяни повідомили, що буцімто в акваторії Чорного моря були виявлені безекіпажні катери ВМС України, що прямували в напрямку окупованого Криму. За їх словами, 3 безекіпажні катери було знищені зі штатного озброєння морської авіації Чорноморського флоту. Тож давайте, власне, послухаємо. Черговими засобами ППО 3 оперативно-тактичні ракети «Атакамс» було знищено над територією Республіки Крим, 2 БПЛА знищено над територією Білгородської області. Крім цього, агенти теж повідомили, що в них в Алушті був уражений вузол зв'язку російських окупантів, а саме військова частина, яка є важливим пунктом зв'язку та управління росіян в окупованому Криму. За даними АТЕШ, це була колишня українська військова частина, яка тепер використовується окупантами. Українська сторона... Схоже на те, що було завдано значних пошкоджень устаткуванню та безлічі знищених окупантів. Ймовірно, також вдалося знищити пункт управління цього центру. Власне, українська сторона поки що офіційно не коментувала нічні вибухи на окупованому півострові, а от що вже офіційно підтвердили, так це те, що на 1 штурмовик у окупантів стало менше. Зенітники 110-ї окремої механізованої бригади відпрацювали по російському штурмовику Су-25. Його збили. Про це повідомили у 110-й окремій механізованій бригаді імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Це бригада виконує бойові завдання на Донеччині. Обіцяли, що геноцид російських Су буде продовжуватись. Обіцянку тримаємо. І ще -2 літаки окупантів на нашому напрямку. Напередодні наші хлопці посадили на вічну стоянку в Донбаських степах ворожий Су-25. Це раз. А вже сьогодні нестримні зенітники 110-ї окремої механізованої бригади снайперськи відпрацювали по іще одному Су. Це 2. Московитам досі не вистачає клепки зрозуміти, що ми не дамо їм можливості засмічувати наш повітряний простір своїм літаючим залізом. Будемо збивати і далі. Тим часом Україні вдалося повернути ще 13 дітей. 7 із них повернули з тимчасово окупованих територій. Ще 6 у межах реалізації затвердженого плану дій президента України «Bring Kids Back UA». Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, хтось із повернутих нині дітей втратив батьків. Когось батьки хотіли повернути самотужки, однак цього не давала зробити Російська Федерація. А хтось мріяв, що виїде до рідних. Він відзначив, що після численних спроб та дій заради того, аби виїхати на підконтрольну Україні територію, їм таки це вдалося нарешті зробити. Над поверненням дітей працювали Офіс омбудсмена спільно з іншими держорганами та навіть за посередництва держави Катар. В Україні ж станом на ранок 24 травня за офіційною інформацією ювенальних прокурорів щонайменше 1348 дітей зазнали поранень різного ступеня тяжкості внаслідок російської агресії. 547 дітей загинули. Інформацію оприлюднив Офіс Генпрокурора.
Більше ніж 1895 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії РФ. Станом на ранок 24 травня 2024 року, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, 547 дітей загинули та понад 1348 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Найбільше постраждало дітей у таких областях: Донецький – 532, Харківський – 374, Херсонський – 152, Дніпропетровський – 139, Київський – 130, Запорізький – 108, Миколаївський – 105. Протягом останніх днів, 23 травня, померла 4-річна дівчинка, яка внаслідок обстрілу міста Одеса 29 квітня отримала тяжкі поранення. А 23 травня внаслідок обстрілів міста Дергачі Харківської області отримав поранення 16-річний хлопчик.